Зменшення витрат на лікування коронавірусу та скасування доплат лікарям за роботу з ковід-пацієнтами. Такі шокуючі прогнози дає Національна служба здоров'я України. На своїй фейсбук-сторінці НСЗУ повідомляє про зменшення фінансування охорони здоров'я у проєкті держбюджету на 2021 рік. Уряд запланував на програму медичних гарантій всього 123 мільярди гривень. Із них лише 14,5 на лікування ковід-пацієнтів. Зважаючи на динаміку захворюваності і зростання навантаженості на систему, вже у другому кварталі нам доведеться в 10 разів зменшити видатки на лікування пацієнтів з COVID-19 і відмовитися від доплат лікарям за роботу з такими пацієнтами. Через урізання бюджету НСЗУ змушена буде скоротити фінансування первинки та екстреної медицини. А це якраз про зміни на краще, які має відчути пацієнт. Сімейні лікарі краще надають допомогу. Екстренка швидко везе пацієнта саме туди, де його можуть врятувати. Також НСЗУ доведеться зменшити кількість послуг з ранньої діагностики раку, які держава оплатить пацієнтам. А онкологічні захворювання – серед лідерів в причинах смертності в Україні. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов від таких перспектив, м'яко кажучи, не в захваті. Він єдиний із міністрів не проголосував за проект бюджету. Певен, аби українська медична система елементарно вижила, потрібна вдвічі більша сума. 225 мільярдів – це програма медичних гарантій. 15,1 мільярд – це кошти на закупівлю вакцини від ковіду, розраховані з всіх груп ризику. І окрім того, повинні бути всі лікарські засоби, всі медичні вироби для того, щоб елементарно надати йому медичну допомогу. За такого бюджету коштів не вистачить і на вакцинацію українців від коронавірусу. А це вже питання національної безпеки. На важливості вакцинування наголошує і генетик Олександр Коляда. Каже, суспільству необхідно мати колективний імунітет. Нам треба досягти якогось рівня, так, воно 60-70% колективного імунітету для того, щоб захистити решту 30% тих людей, які зараз не перехворіли, і зможуть жити спокійно і не хвилюватися через те, що вони заразяться. На сьогодні у пакет лікування хворих на ковід, який фінансує НСЗУ, входить перебування пацієнта в медзакладі, його обстеження та забезпечення найнеобхіднішими медичними препаратами. У ковідному пакеті не прописано по стрічках, саме які препарати входять, але в національному протоколі, МОЗовському протоколі, який ми використовуємо, є перелік препаратів, які ми забезпечуємо, а саме антибіотики, як правило, це специфічні препарати для лікування ковіду, але ми не в змозі в повній мірі забезпечувати пацієнтів там препаратами цинку, вітамінами групи Б і С. Що ж буде у разі неспроможності держави виділяти кошти на лікування ковід-пацієнтів, наразі відповіді немає. Але цілком можливо, що боротьба за життя стане виключно справою хворих. На порозі чергового локдауну вінничан така перспектива лякає. Ми живемо в державі, ми діємо в інтересах держави, ми працюємо всі, сплачуємо податки. Тому держава, в принципі, в якості віддачі повинна також дбати про своїх громадян, про своїх жителів, і повинні всі дії бути спрямовані на те, щоб зберегти здоров'я. Іменно в цей час фінансування на медицину ні в якому разі зрізатися не повинно. І потрібно дбати за людей, в першу чергу. Враховуючи той рівень смертей, які нам подають, і лікування, і сприяння в балонах з киснем, що вони постійно мають постачатися, балони мають заправлятися, то це все має регулюватися і все залежить від фінансування. Якщо у нас така епідемія, обов'язково повинна, особливо незахищені ліця населення, повинна забезпечитися безплатним обслуговуванням. Тим більше, що такі ціни на ці всі і медикаменти, і аналізи. Тобто хоча б якась підтримка. Із вінничанами солідарний і лідер партії «Українська стратегія» Володимир Гройсман. В ефірі одного із телеканалів він відверто заявив, влада не має права залишати людей без допомоги. І якщо вже збирається у наступному році жити у борг, частину запозичених коштів зобов'язана віддати на медицину. В наступному бюджеті, знову ж таки, звертаюся до більшості, просто немає уряду, я би звернувся. У вас передбачено 701 мільярд 800 мільйонів запозичень. У мене питання, ви з цього 701 мільярда
Ви можете знайти 20-30 мільярдів хоча б на перше півріччя, щоб він міг розгорнути ситуацію, і ми дійсно не втрачали лікарів, а вони залишились. Не передбачено в проєкті бюджету на наступний рік і коштів на доплати лікарям. А за офіційною статистикою, із квітня їх звільнилося майже 5 тисяч. Тетяна Орлова, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».